Щоліто відпочити та оздоровитися у спорткомплекс «Дю США» приїжджали не тільки Закарпаття, а й жителі майже усієї України. Через демократичні ціни мукачівці відвідували басейн з термальною водою практично щодня. На початку літа 2017-го стало відомо, спорткомплекс закривають на реконструкцію. Влада міста обіцяла провести ремонт якнайшвидше. Однак з того часу вже настав четвертий літній сезон, а роботи й досі на початковій стадії. Люди дуже обурені, що це і був єдиний басейн у місті, на 50-метровий басейн з термальною водою, в якому, виходить, відпочивали наші старші люди, вони оздоровлювалися. Хто би що не говорив, я дуже рідко сюди заходила, але я бачила, з якої радості люди ходили. Це єдина зона, у нас немає зони відпочинку. Літом куди? Пляжі у нас фактично не облагорожені, у нас нема куди ходити. Басейнів інших таких немає, є один на Авангарді, але по цінам він кусався для наших старших людей. Мукачівці неодноразово виходили на мирний мітинг з вимогою почути від міського голови причини завчасного закриття басейну та отримати альтернативні варіанти для оздоровлення та відпочинку. Проте жодного разу міський голова до людей так і не вийшов. Я почекаю, задали вас. Ви маєте слухати громади. Тільки всередині літа 2019 року на території ДЮ США роботи стартували. Термін здачі об'єкту в експлуатацію вже давно вийшов, проте картину ви бачите самі. Сам басейн повинен був запущений в березні 2020 року. Тут у нас вже липень місяць басейну, тут і не видно ніякої роботи взагалі. Плюс до того, получається, як змінилася ця вартість цього басейна. Тут ту, яку фактично закладена була 36 мільйонів, а тут взагалі не видно. От з того, що вони зараз будуються, вона повинна була зменшити. Чому ніде не оприлюднена, яка загальна вартість цього басейну навдалі буде? Це показує то, що наша влада, на чолі з мером, як сьогодні він мав право презентувати команду Балоги Андрія Вікторовича і розхваляти свою команду, показує, як вони вміють працювати, як вміють керувати нашими об'єктами. У 2017 році директор комунального підприємства «Мукачево-проект», ознайомлюючи громадськість із передбаченим проектом реконструкції ДЮ США, розповів, вхід у басейн буде із корпусу, у якому також планують облаштувати невеликий басейн. Ще тоді мова про виділення конкретної суми на будівництво не йшла. Вже у 2018-му стало відомо, на облаштування двох чаш басейну, в тому числі з термальною водою, реконструкцію приміщень та благоустрій територій виділять 5 мільйонів гривень. Пройшло менше року, і на сайті міської ради з'явилася інформація про нову суму, причому набагато більшу, а саме 36 мільйонів гривень. Не було доведено, який буде стан у кінці реконструкції, але явно видно, що він буде зовсім інший. Друге, мене дуже бентежить одна складова – це фінансова складова. Фінансова складова на сьогоднішній день потребує змін. Чому? Тому що першочерговий проєкт, який вартував при затвердженні бюджету біля 36 мільйонів, сьогодні не тягне на таку суму. Це, я думаю, що мільйонів 10 або ще більше можна було відкоректувати і використати на інші цілі. Якщо брати чисто по технічним питанням, то мене ще одне питання дивує, чому проводиться реконструкція ізначально, зроблена біля 30-40% робіт, а вже розпочаті оздоблені роботи. Тобто кладеться плитка, коли плитка повинна ставитися при наявності 80-90% проведених робіт. І найцікавіше, що опублікувала на своїй сторінці пані Лариса, замість повноцінного басейну довжиною 50 метрів буде новий розміром 15 на 15 метрів і глибиною 1 метр. До того ж, і вартість цього перетворення коштує понад 36 мільйонів гривень з бюджету Мукачева. Платитимуть за цей басейн мукачевці зі своїх податків, але далі найцікавіше. Нагадаємо, закрили старий басейн на реконструкцію у липні 2017 року, а зараз увага, цитуємо Ларису Шуманську, 7 липня 2017 року.
2017 року в будівлі, де колись був «Фокстрот» по вулиці Валенберга, потім офіс політичної партії «Єдиний центр». Родич нашого мера Андрія Балоги реєструє фірму «Товариство з обмеженою відповідальністю «Аква Мукачево». Серед власників – представники родини міського голови та двоє людей з Києва. У липні того ж 2017 року басейн на ДЮСШ закривають і озвучують, що в басейні дірка і басейн треба ремонтувати. Мукачівці обурені, адже басейн закрили без попередження та пояснення причини. Пізніше представили уже затверджений проект реконструкції, знову ж таки без громадських обговорень та врахування побажань місцевих жителів. З року в рік годували обіцянками, вже незабаром басейн відкриють, проте роботи тривають і досі. Чому – ніхто не пояснює. На що були витрачені кошти, а також причину збільшення передбаченої проектом суми із 5 до 36 мільйонів гривень, також ніхто не повідомляє. Не знає ніхто із жителів міста і чому змінили плани щодо проекту та коли, зрештою, будуть завершені роботи. Чи не скористаються наближені особи до міської влади близькістю комунального басейну для розвитку власного бізнесу? Невже такою і повинна бути чесна та відкрита діяльність влади? Питання поки без відповіді.